В українських прикордонників зелений день календаря. 28 травня своє професійне свято відзначають ті, що несуть службу, кадрові офіцери та ветерани прикордонних військ. У Херсоні святкування традиційно розпочалось з молитви. Храм «Меморіал пам'яті воїнів, полеглих на полі брані» для членів ветеранських організацій місце особливе, адже вони зводили храм своїми руками. Люди, які загинули, захищаючи батьківщину, зараховуються церквою до лика святих, зауважують священнослужителі. Їх імена на віки закарбовані не лише на меморіальних дошках, а й у серцях. Кожен воїн, хто душу положить не тільки за друге своє, але й за отечество, Святая Церква причисляє к лику святих. Я, як духовник, хотів би поздравити ребят з їхнім днем, пожелати, щоб їх воїнський дух ніколи не покидав їх, щоб вони всегда помнили, що від них залежить будущее. Це ікона воїна-мученика Євгена Родіонова. Чимало ветеранів військової служби просять у нього заступництва. 19-річного хлопця, який служив у прикордонних військах, закатували та жорстоко вбили у Чечні за відмову зняти хрест та прийняти іслам. Чеченці, не маючи права прикасатися до хресту, отрезали йому руку, в которой был зажат этот крест, и отрезали его голову для того, чтобы этот крест можно было снять свободно. Его мама сумела, пройдя очень многие испытания, выкупить тело своего сына. Этот человек был причислен к лику святых. Ветераны Великой Отечественной войны снимали свои награды с себя и ложили ему на могилу. Это тоже факт. И когда мы встретились с его матерью, она передала сюда две эти иконы. Одна большая стоит сейчас здесь, в храме Покровы памяти воинов, погибших на поле брани, а вторая маленькая иконка стоит у нас в музее бойової слави. Після богослужіння вартові державних рубежів зібрались біля пам'ятника воїнам-визволителям. Саме тут проходила офіційна частина заходу. І вже за доброю традицією ветеранів прикордонної служби прийшли привітати школярі. Майським торжественним полуднем радуюсь я от души. Вновь строем вышли сегодня те, кто хранил рубежи, и те, кто повязан границы. И в этот праздничный миг повода нет сомниться в силе и доблести их. Пограничники сегодня отмечают праздник свой. Знает каждый, что в служивых труд нелегкий, непростой. Вам мы искренне желаем, чтобы сбылись ваши мечты, чтобы были внешне строги, а по жизни веселы. Служба прикордонників небезпечна, але дуже почесна. Жінки зізнаються, для них хлопці у зелених кашкетах – взірець сили та мужності. Для мене це втілення такого мужества, такого, знаєте, чогось доброго, світлого. Вони захисники, в першу чергу, захисники своїх дітей, жінок, батьківщини. Сьогодні це дуже актуально. І якщо не вони, то хто? Колишніх прикордонників не буває, жартують ветерани. Зелені кашкети для них – символ армійського братства. Сьогодні чоловіки із ностальгією здебільшого згадують роки служби. Як би не було складно, вони завжди залишались вірними присязі. Ми проходили в день по 24-28 кілометрів в день. Це один фланг. 12 кілометрів в одну сторону, перевірка КСП, 12 кілометрів в другу. Це утром і 24 кілометрів вечером ще проход. Звісно, тяжело, жара, 50, більше 50 градусів жари, і на тебе все обмундирування. В наше время це була дійсно служба, полита не тільки потом, але іноді і кров'ю. Тому що к нам йшов враг не з пустими руками, він йшов вооружений. А для того, щоб він не пройшов на нашу сторону, ми його затримували. Якщо він применял оружие и нельзя было его взять в плен, мы его уничтожали. Но мы были верны своему долгу, своей присяге. Ура! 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 Разом зі своїми чоловіками День прикордонника святкують і їх дружини. Тетяна Геннадіївна зізнається, це свято в їх сім'ї дуже шанують. Стопами батька пішов і молодший син. Вы когда выходили замуж, муж уже был военный? Да, он уже пришел с армии, он уже был пограничником, и я знала, что меня ожидают эти встречи, эти ребята, поэтому я никогда не против. А сын захотел пойти по папиным стопам. Специально пошли с папой в военкомат и попросился именно на собаковода погранвойска.
Учасники урочистого мітингу вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та поклали квіти до пам'ятника скорботної матері. Вже після цього організовано та злагоджено з прапорами в руках та піснею чоловіки вирушили до вічного вогню. За на плеча у нас зелені погони, і ми з тобою, дружок, опять йдемо в наряд. У пограничників особые закони. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. А на плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем на ряд. У пограничников особые законы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. Далі захисники кордону колоною рушили до місця, де ще півроку тому стояв пам'ятник Феліксу Дзержинському. Після того, як його демонтували, ветерани прикордонних військ вирішили встановити новий пам'ятний знак прикордонникам усіх поколінь, на який тепер збирають кошти. Здесь будет установлен памятник воинам-пограничникам всех времен. Неважно, кто где, когда служил, на какой границе, чем он занимался. Если он пограничник, то этот памятник будет в том числе и для него. И я думаю, что это великая заслуга нашей организации. А вообще, по большому счету, вот этих людей, которые называются ветераны пограничных войск. Офіційна частина святкових заходів завершилась на позитивній ноті. Херсонська обласна організація ветеранів та інвалідів прикордонних військ «Кордон» поповнилась новими представниками. Голова організації Юрій Бичковський в урочистій обстановці вручив новим членам посвідчення та значки. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».